Анна Кукоба, донька колишнього мера Полтави Анатолія Кукоби, подала позов до суду із вимогами припинити використовувати ім'я її батька. В передвиборчій агітації Лева Жиденка, лідера громадського об'єднання, відкрита громадська платформа Нова Полтава та Юрія Бехтіра. Позивається Анна Кукоба і до Ірини Голтвяниці, підприємство якої і надрукувало агітки. Протягом 16 років Анатолій Тихонович працював задля блага міста, тому так нахабно використовувати його ім'я у власних цілях неприпустимо та образливо для його рідних, розповідає Анна Кукоба. Я вважаю це неприпустимим, я вважаю це образливим, і звичайно, моя перша і єдина вимога припинити використання нашого прізвища у власних цілях, тому що людина кожна повинна сама себе. Зарекомендувати, і якщо Лев Жиденко хоче показати власні здобутки, то хай працює, здобуває і хвалиться власним у позові. Анни Кукоби немає ніякої матеріальної складової. Вона наголошує, що вимагає тільки припинити розповсюджувати матеріали нової Полтави. У яких експлуатується ім'я її покійного батька, адже ні Анна Кукоба, ні Анатолій Кукоба не були знайомі з Левом Жиденком, який на той час, за словами пані Анни, проживав в опішні. А Юрій Бехтір був одним із заступників мера. Лев Жиденко ніколи не працював в міській раді. Він ніколи не був знайомим з Кокобою Анатолієм Тихоновичем. А що стосовно Бехтіра Юрія, то він був звичайним заступником Анатолія Тихоновича і таких заступників Анатолія Тихоновича на протязі 16 років було доволі багато. Я вірю, що ці політичні шахраї отримають те, що по заслузі. У соціальних мережах, в свою чергу, Лев Жиденко відповів на звинувачення. Він написав: Нова Полтава та Лев Жиденко, зокрема, з повагою відносяться до пам'яті колишнього міського голови Полтави. Цю пам'ять полтавцям він залишив у вигляді Полтави як міста кращого благоустрою України, про що новополтавці і нагадали всім у своїх листівках, щоб вшанувати пам'ять людини, досвід якої не забутий.